мне до работы, дальше читать. Чего они дерутся в кадре? Чего они внимание отвлекают? Мы не деремся. Пацаны, еще подеритесь, еще. Давайте дубль два. Это надо, давайте. А, они... Доброго ранку, як завжди, у цій порі бізнес-репортер пропонує вам останні економічні новини. Від 1 листопада візи до Угорщини для українців стануть безкоштовними, а угорці матимуть вільний в'їзд до України. Це передбачено міжурядовою угодою, підписаною учора у вітчизняному МЗС. Угорські консульства будуть готові приймати документи для видачі віз вже з 15 жовтня. Причому для поїздок до Угорщини запрошення не знадобляться.